Щодо порушень, крім тих поодиноких випадків, про які ви вже, звісно, чули, і про попитку з'їсти виборчий бюлетень у Кривому Розі, і про голосування 8-річного хлопчика, запрошення його на вибори, і подібні речі технічного характеру, вони носять поодинокий характер. Ніякої системи ми, знову ж таки, тут не спостерігаємо. Вибори проходять дуже, навіть занадто спокійно. Абсолютно така мирна атмосфера. І, в принципі, нічого не показує на можливі якісь загострення ситуації. Тобто є там в інших регіонах України інформація надходить про утискання і спостерігачів окремих, і про можливість використання тітушок так званих, але в нашій області ми такого не фіксуємо поки що.